Вітаю вас, друзі! Знову в ефірі програма «Sport Ukrainian International». Як бачите, ми з вами не в студійній обстановці, до якої ви звикли, а на головній спортивній арені Кіровоградщини. Говорити сьогодні ми будемо знову про футбол, адже саме цей вид спорту, попри всі негаразди, попри всі проблеми, продовжує надихати і давати надію на те, що все ж таки всі проблеми закінчаться. Цей надважкий рік наближається до свого завершення, і вже час підбивати певні підсумки. І сьогодні будемо говорити про те, як проходив чемпіонат області з футболу і інші змагання, які проводяться під егідою обласної асоціації футболу. І саме про це ми поговорили з головою Кіровоградської обласної асоціації футболу Віктором Безсмертним. Ну, рік дійсно дуже тяжкий. Складний, тяжкий, і це не могло відбитися і на змаганнях обласного рівня. Я думаю, що такі ж складнощі були і в наших районних федерацій, і міських. Але, незважаючи на всі ті моменти, які були присутні, ми змогли провести і завершити чемпіонат області, виявити призерів як в вищій лізі, так і в першій лізі. І вдалося провести ряд змагань ветеранів. Вікові групи були різні: 35 і старші, 45 старші, 50 старші, в різних регіонах було і в Новгородці, і так далі. І, звісно, з тяжкими потугами ми все-таки розпочали, були перші 6 області сезону 20, і ми хотіли зробити сезон 20-го року тільки. Але блискавично провести нам не вдалося, знову пішли заборони, і ми якраз зуміли провести тільки перше коло серед дітей, і на весну плануємо завершити по діткам перші 6 області. Тому, незважаючи на всі ковідні перепони, я вважаю, що аматорський спорт – це перш за все здоров'я. І в ці складні часи, я вважаю, недоцільно забороняти, да, без болівальників, да, з застереженням всіх норм, які є, і ми розробили свій медичний протокол на основі протоколу для проведення команд професіоналів. Команди дотримуються, і навіть ті люди, які перехворіли, якщо вони не будуть займатися фізкультурою, а в нас це, ну, змагання, скажімо так, фізкультурники, тому що люди працюють і люди займаються футболом, їм потрібна реабілітація. Якщо будуть люди закриті вдома сидіти, ми ніколи з цього ковіду не виліземо. На сьогодні, скажімо так, ситуація ще не визначена. Те, що вона буде мінятися, це однозначно, тому що ті районні федерації, які в нас були, а це 21 районна федерація футболу, 21 район був, 4 міста було, і тут було доволі все понятно. Після децентралізації і реформи на сьогодні є 4 райони. І Кропивницький, Олександрійський, Новоукраїнський і Голованівський. Все, крапка. І в ці райони входять, наприклад, як раніше в нас була одна там районна федерація футболу, то зараз нам потрібно буде створити в ОТГ оцих чи як? Нам буде потрібно в цьому районі, який новий здоровий район зараз утворений, буде створити районну федерацію футболу, в які увійдуть і ці районні федерації, які, ну, були, наприклад, там, де вони залишились, ну, їх таких практично не буде, тому що Долинського району не буде, а будуть ОТГ. Тому вони будуть трансформуватися, ці федерації, які були, в місцеві там федерації ОТГ, і війдуть колективними членами в оцю крупну районну федерацію футболу. Тобто це доволі складний процес. Складний процес, і він буде тривати, я думаю, наступний весь рік.
Тому що ми розуміємо, що на сьогодні, навіть після того, як пройшли вибори, ще нема цих самих районних райдержадміністрацій, які є. Невідомо, як вони будуть фінансуватися, де вони будуть знаходитися, який штат у них буде. І так далі, і тому подібне. Тому цей процес буде тривати ще весь наступний рік. Як чемпіонат області проводити, між ким? Якщо чемпіонат області, ми можемо тут ще якось, скажімо так, варіювати, то як проводити шкіряний м'яч? Якщо раніше було чітко зрозуміло, що район провів районні змагання, перший етап був це перші школи, другий етап – перший з району, а зараз вже районів нема. А нових районних федерацій ми не можемо створити, тому що нема самої адміністрації району. І для того, щоб провести шкіряний м'яч, нам тепер треба буде ті ОТГ, які готові до участі у змаганнях, а ОТГ дуже багато, думати, за якою формулою провести, для того, щоб виявити найкращих і делегувати на всеукраїнські змагання. І це така проблема не тільки у нас, в області, а по всій країні. І не всі знайдуть вихід з цієї ситуації, але ми вже, скажімо так, дуже тісно працюємо з освітою. У нас за спорт в освіті відповідає Шевченко Олександр Володимирович. І ми бачимо, як виходити з цієї ситуації. І я думаю, знайдемо вихід. Тим паче, що є зміни в проведенні змагань шкіряного м'яча, зменшили кількість вікових груп. Тобто зараз дві вікові групи буде 2008 і 2010 рік. Тобто спарені такі 2008-2009 і 2010-2011. Тобто це дасть більш якісно проводити змагання, і кількість команд буде трохи менше, але більше задіяно дітей. Зараз і дітей не так багато, які займаються футболом в цей складний час. Тому тут теж будуть свої моменти. Вперше у нас було 6 команд, в вищій 7 команд. Всього 13 команд у нас грало в чемпіонаті області. І це пов'язано з тим, що ми перед цим з вами розмовляли. Районів вже не було, і вони втратили фінансування, вони доживають райони, а ОТГ не всі сформовані, не мають ще такого досвіду, не маючи такого фінансування, щоб конкретно виділяти на футбол. І тому більше увага була сконцентрована на проведенні змагань об'єднаних, скажімо так, Знам'янка і Знам'янський район. Проводив свої змагання, і Олександрівський район туди включився, бо фінансово вони ще слабі. Тобто зараз більше на меценатів, це на тих людей, хто любить футбол, ось ця фінансова? А воно завжди так було, але зараз все наклалося із коронавірусом, наклалися вибори, наклалися реформа, децентралізація, і все це відбилося на кількості команд. Я думаю, це явище тимчасове. І тільки стабілізуємо ситуацію з районними федераціями, з федераціями ОТГ, і все стане на свої місця. Знову, головне, щоб фінансова стабільна ситуація була в країні. Оце саме головне. У нас аграрна, скажімо так, область, і більшість, частина коштів покривали райдержадміністрації. Це і харчування команди, це і роз'їзди команди. А коли райдержадміністрації вже на сьогодні розуміють, що їхня, як говориться, пісня спєта, тобто вони є, але вже в них територій нема. З їхніх територій відійшли ОТГ, і ОТГ не фінансово незалежні, не підчиняються райдержадміністраціям тим, яким старим осталось, а нової райдержадміністрації нема. І, звісно, це і явилося тим, скажімо, камнем преткновення, який зменшив кількість команд. Тому ОТГ самі залишилися сам на сам з цією, скажімо, децентралізацією, яка ще не завершена. І вони не можуть, не хочуть старої структури підчинятися, тому що вони з неї вийшли, а нової структури, яка б об'єднувала ці громади, ще не створена.
тут ми зробили так, щоб тільки вихованці кіровоградського місцевого футболу, того району, якого вони представляють, або того міста, вони повинні мати вільний доступ до гри в чемпіонаті області, щоб легіонери не відштовхували місцевих футболістів, які, можливо, десь трохи за класом нижчі вони. Але ж якщо будуть легіонери, то, звісно, цікавість, інтерес пропадає у цих людей і місцевих. І тоді ми маємо те, що втрачаємо людей, які могли б займатися регулярно спортом. І ми, звісно, на таке піти не могли. Да, це, можливо, десь ущемляє якісь права, хто б хотів заявити, але це вони можуть зробити в вищій лізі. А в першій лізі дуже цікаві змагання. У нас Нова Українка грала двома складами і в вищій, і в першій лізі. І другий склад Нової Українки доволі таки в запеклій боротьбі з новатором був обраний, команда, яка не пропустила жодного чемпіонату області, часів незалежності. Команда Долинського району, яка також практично всі чемпіонати відіграла в області, дали такий бій, і все ж в цьому запеклій боротьбі Нова Українка посіла перше місце і здобула 24 очки, Долинська 23 очки, а Новатор Бобринець 19 очок. Це говорить про те, що буквально до останнього туру, до останніх секунд могли бути зміни в місцях призерів. Завдяки федерації міської, яку очолює Кореневий Олександр Олександрович, вона вибудувала чітку схему. Тобто від дитячого до юнацького і від юнацького до аматорського. Всі ступені задіяні, команди, навіть новоукраїнки в шкіряному м'ячі, постійні переможці і обігрують навіть команди міст. Команди новоукраїнки після завершення аматорського футболу, вони не сходять з дистанції, а грають і ветеранський футбол, і доволі часто перемагають. Тому це є приклад того, як розвивати футбол на місцях. Напружена була боротьба, не менш напружена, ніж в першій лізі. І також до останніх двох турів назвати переможця і призерів, хто яке місце займе, було нереально. Тут претендувало чотири команди. Це і Агротех Добровеличківка, дуже така команда з амбіціями. І я думаю, у них дуже велике майбутнє. І президент націлений на розвиток аматорського футболу. І команда з амбіціями. Тому ми чекаємо від них на наступний рік, як мінімум, бути в призерах. Тільки в останньому турі визначилися призери. Це в нас Локомотив Помічна, дуже теж амбітна така команда. І вони стали чемпіонами по першій, по вищій лізі. А в тому році ми святкували, я їздив їх поздравляти і нагороджував за перше місце у першій лізі. Тобто вони йдуть також поступово і досягають своїх цілей і завдань. Прежде всего, я считаю, что это сработала команда. Команда, я имею в виду, не просто футбольная, а команда это в лице президента клуба, болельщиков клуба, работников стадиона, главного тренера и команды футболистов в целом. Только благодаря этому, еще раз подчеркну, мы стали чемпионами. В целом, если взять силу команд, которые были представлены в этом чемпионате области, мы все были более-менее все в равных условиях. И что касается футболистов, все по игре были более-менее одинаковы. Но когда все команды более-менее равные, на первый план выходит вот эта слаженная работа, да, всех звеньев, цепей, то есть президент, болельщики, работники стадиона и команда.
місце зайняла команда «Інгул Агроленд», Устинівський район. Лише на незначну кількість очок вони відстали, але команда, яку очолює Сергій Сапко, вона також поступово йшла до цього успіху. І я ще раз наголошую на тому, що вони при певному розкладі могли б і зайняти і перше місце. От. І Новоукраїнка, та Новоукраїнка, про яку ми тільки, говорили про Новоукраїнку, вона була на четвертому місці і в останніх двох турах змогла набрати ту кількість очок, яка їм дозволила стати третіми. І я думаю, наступні чемпіонати в нас ще більше буде, складна ситуація по виявленню призерів, тому що оці чотири команди, що я назвав, це «Локомотив» помічна, «Інгул», «Агроленд», Устинівський район, ФК «Новоукраїнка», «Агротек» Добровеличківка, і сюди би я додав ще «Інгул» Кіровоградський район. Зараз, дивіться, певну увагу приділив президент «Інгула» будівництву інфраструктури і стадіон, де ми з вами були, бачили, построїли стадіон, і майданчик штучним покриттям, і придбано автобус. Залишилося тільки результат дати, так? В планах ще в нього є і критий якийсь манеж, спортзал зробити. Тому, я думаю, вже в наступні роки будуть ставити завдання для того, щоб вже грати за медалі. Цікавий чемпіонат прийшов. Да, можливо, не скільки команд, як хотілося б, але ці команди не пропали, ті, що не взяли участь в чемпіонаті області. Ці команди грали на першість районів, на першість міст. І непогані чемпіонати пройшли, я знаю, в Знам'янському районі, де такий об'єднаний був чемпіонат з Олександрівський, там Тясмін грав. Зараз завдяки президенту Української асоціації Андрію Павелко, по його, скажімо так, настойчивим требуванням, з нового чемпіонату у ВПЛ клуби зобов'язані будуть мати і дівочий футбол. Це дасть поштовх розвиватися і дівочому футболу, тому що... Ну це, мабуть, ще й вимоги УЄФА і ФІФА, так? Не, я би не сказав вимоги, обов'язку такого нема. Нема такого обов'язку, але Андрій Васильович робить крок вперед, і я думаю, це дуже вірно, тому що у нас теж в області є асоціація жіночого футболу, а їй дуже складно виживати, тим паче, що наша область не така фінансово міцна, і Стрельцов Олексій, який очолює асоціацію, йому дуже складно знаходити кошти. Да, ми як обласна асоціація допомагаємо, як можемо, на виїзд, допомагаємо м'ячами, там, ще чимось. А знайти спонсора потужного, який дав би поштовх, щоб команда заявилася на всеукраїнські змагання, нема такого на сьогодні. Є проблемою. Тому я дуже вдячний Павелку Андрію Васильовичу, який і фінансово підтримує обласні асоціації. Це значні кошти, 50 тисяч, із яких ми направляємо на наші регіональні асоціації, федерації, ті команди, які брали участь у першості області, ми навіть давали більше фінансову підтримку для того, щоб їм було доволі, скажімо так, проще утримувати свої команди, тому що час, будемо відверті, складний час. Там нормально все, там за рахунок цих дитячо-юнацьких футбольних клубів або дитячо-юнацьких спортивних шкіл, там ситуація стабільна, ми з ними постійно на контакті. І як і минула першість, так і ця першість. Скільки у нас там зараз команд? Десь за 40 команд, і той рік було, і цей рік, тому... Тут... За 40 це як? Це... Справа в тому, що у нас команди грають по віковим групам. Наприклад, в цьому році у нас грають команди 2005-2006 рік, окремо ліга. Далі йде ліга чистий 2007 рік,
Далі йде ліга 2008 рік, і там ми розділили міста окремо, райони окремо, для того, щоб ну, міські команди все-таки сильніші і в плані кількості дітей, і в інших, скажімо, аспектах. Тому а районні дітки теж хочуть медалі отримати, тому ми їх розділили. І сама молода вікова група – це 2009 рік, тут також міста і райони окремо. І для того, щоб ну, ще й робили територіальний принцип, щоб також фінансова складова, роз'їзди. Наприклад, якби ми робили всіх разом і поїхати зі Світловодська в Гайворон, це з'їсти весь бюджет річний дитячої команди. А зараз дитячі команди більшою частиною фінансуються за рахунок батьків. Тут це ні для кого не секрет, або за рахунок спонсорів. І зробити один такий, ну, з Кіровограда в Гайворон 220 кілометрів, туди й 220 назад, це 5000 кілометрів. А якщо з Світловодська рахуйте, це один раз їздили 5000 кілометрів, і на тому участь у змаганнях завершилося. Ви підходите до цього прагматично, скажімо. Чому у нас трохи в футзалі змінилася структура проведення змагань в усій Україні, скажімо так? Тому що влітку була проведена велика нарада серед усіх представників регіонів футзалу. І було прийнято рішення, що там, де розвивається футзал належними темпами, і є такі, скажімо, як у нас екстраліги, необхідно було створити асоціацію футзалу в області, стати колективним членом Української асоціації футзалу, і завдяки цьому ми отримали статус другої ліги, регіональної другої ліги при проведенні змагань екстраліги. Це, в свою чергу, дає нам те, що призери по завершенню чемпіонату в весняний період зможуть грати за принципом Ліги чемпіонів далі всеукраїнські змагання і виявити найсильнішого серед всіх екстраліг України регіональних. Тобто наша команда там перше, друге, третє місце по жеребу будуть, я думаю, там буде за територіальним принципом грати плей-оффи дома і на виїзді, що дуже цікаво буде для наших команд, тому що раніше були так, скажімо, фестивально призери поїхали десь в одне місце, там два дні побули, щось пограли там і роз'їхалися. А зараз це вже буде безпосередньо дома, на виїзді, виграв, пройшов далі і так до фіналу. От. Тому більш цікаво. Боротьба буде. А минулі чемпіони ще не грали ось минулого сезону. Це завадив коронавірус. Завадив коронавірус. Дякувати Богу, нам вдалося завершити чемпіонат області минулий. Не змогли провести кубок. І будемо сподіватися, що все-таки коронавірус потроху буде відступати. Буде вакцина, я думаю. І треба все-таки не призупиняти непрофесіональний, не аматорський футбол, але дотримуватись всіх вимог, тому що нічого хорошого від того не буде, якщо ми закриємо і футболістів, і я тоді не зрозумію, як дітки займаються в школах, і вони сидять за партами, а в спортзалі і футбол ну, не грати, то це парадокс буде. Знову дякувати Українській асоціації. В цей час складний дуже велику допомогу надає м'ячами і фінансово. І зараз я буквально кожну неділю їздю, вручаю м'ячі, передаю і командам, які грають ДЮФЛ, і командам, які грають першість області. Ну, буквально недавно я передав футбольній академії «Зірки», більше 40 м'ячів. Передали команді КДЮ США 2, десь до півсотні м'ячів. Передали м'ячі в Світловодськ, в Олександрію передали районним федераціям. Вчора буквально я їздив в селище Нове,
там гурток футболу, дитяча команда від Дюца, і дуже потребувало м'ячів. Нема, порвані м'ячі, я туди вчора приїхав, сітку м'ячів привіз, то ну, дітвахи були так задоволені. Ну, а радість дитяча новому м'ячу це не передає, не передаваємо. Тому якби ми, незважаючи на всі ці складні умови, намагаємося підтримувати хоча б на тому рівні і дитячий, і аматорський футбол, на якому він є. Ну і вже звично для вас, ми розповідатимемо про виступи національної збірної України. Про те, як проходила підготовка до цих поєдинків, і про те, як же відбувалися два матчі із збірною Польщі та збірною Німеччини, ми поговорили з нашим постійним футбольним експертом Віктором Догадайлом. Спочатку збірна України відправилася до Хожева, де за непоганої гри і при нереалізованому в дебюті зустрічі Андрієм Ярмоленком пенальті, після прикрої помилки Андрія Луніна та не дуже надійних дій в захисті, поступилися у контрольному матчі полякам 2-0. Ну і певні висновки тренери та експерти після прикрої поразки зробили. Наверное, все-таки поддерживаю Луческу, который сказал, что, наверное, все-таки в десятидневку, когда даты ФИФА, все-таки эти контрольные матчи, но они не совсем обязательные. И, наверное, когда два таких матча, вот сейчас у сборной Украины остались, то есть сыграли с командой Германии, которую мы с вами обсудим, и впереди решающий матч с командой Швейцарии, я думаю, что в любом случае, наверное, смотр просто ближайшего резерва и дать тем людям, которые имели мало игровой практики, все-таки сыграть. И по большому счету я видел, да, что Шевченко преследовал цель, во-первых, посмотреть новых футболистов, то есть добавить игровой практики тех, кто мало играл, и плюс дать по тайму сыграть футболистам для того, чтобы определиться с оптимальным составом на Германию. Каждый вратарь имеет, знаете, как шутя говорят, торбу пропущенных мячей. И в данном случае Лунин должен был совершить ошибки. А если мы вспомним всех великих вратарей, да, и хороших вратарей обязательно, они допускали такие ошибки, и я думаю, что как раз для Лунина, для опыта, знаете, опыт, говорят, сын ошибок трудных, вот эти ошибки, наверное, позволят Лунину, в общем-то, более сконцентрированно, более, в общем-то, прагматично и более оценять правильно игровую ситуацию, но, конечно, если брать частично, выделять какие-то моменты, то были хорошие моменты, ну и Зинченко прекрасно выглядел, и Бумарик хорошие, были связки, хорошие моменты были игровые, но хромала реализация. Поэтому, будем говорить, частично нас удовлетворило, но ни в коем случае это не может удовлетворить на то, что влияет на конечный результат. Каждый тренер смотрит, в общем-то, потенциал футболиста – это раз, и самое главное – его способности в день игры. И в данном случае, я думаю, после тех проколов, ну пусть микропроколов, но почему микропроколы, если пропущенные мячи, то в данном случае, конечно, эти футболисты, которые сыграли ненадежно в данной ситуации, на Германию должны были выходить самые надежные футболисты из того кадрового потенціалу, який був під рукою Шевченка. Говорячи про кадровий потенціал, наш поважний експерт мав на увазі те, що вже в Німеччині стало відомо про позитивні тести на ковід у Ярмоленка, Циганкова, Сидорчука та Коваленка. Під питанням було навіть проведення гри. Матч все ж відбувся, але Андрієві Шевченку вчергове довелося ламати голову над складом перед протиборством із надзвичайно сильним конкурентом.
состав был конкурентоспособный, это раз. Оптимален или нет, я думаю, только решает сам Шевченко, потому что, ну вот сегодня появление Конопли и Ефима, да, на позиции правозащитника, оптимальна это для него позиция или нет, а я рад, что футболист Десны Черниговской проявил так себя и реально, в общем-то, выглядел очень достойно и действительно, в общем-то, показал, что недаром на него, в общем-то, опирались. А если исходить из того, ну, знаете, мы с вами как пофилософствуем, как любители футбола, как специалисты футбола, то, наверное, все-таки состав был оптимальный, хотя тут же мы с вами говорим, да, вдруг не Кривцова, Забарный появляется в паре с Матвиенко, то есть тоже, в общем-то, интересный момент. Ну, допустим, Степаненко, понятно, прогнозируем была группа центральных полузащитников, которые играли, группа атаки, она весьма, ну, может быть, тоже какие-то моменты. Думаю, что все-таки Шевченко угадал в данном случае состав, но хотел бы привести такую, знаете, цитату, которая в свое время сказал Мауриньо. Он говорит, когда я назвал стартовый состав, я сразу для болельщиков сделал 11 ошибок. Поэтому в данном случае, наверное, в общем-то, то, что был результат, то, что Шевченко вынашивал в голове, самое главное, что он реализовал и своей игрой радовал нас, болельщиков сборной Украины. На перший погляд, незважаючи на поразку 1-3, здавалося, що українці, які тричі влучили в стійку воріт Мануеля Нойера, могли розраховувати на більше. Але статистика говорить про інше. Есть такой коэффициент XG, называется английский. Вот все команды сейчас в Европе, это Испания, это Англия, это Германия, это Италия, они пользуются этим коэффициентом. Что этот коэффициент говорит? Этот коэффициент ожидаемых голов. Мы можем вот сыграть, да и сказать, случайно сборная Германии выиграла со счетом 3-1. А этот коэффициент подсказывает, или случайно, или нет. Так вот, коэффициент получился 2,65 у команды Германии и 0,70 у команды Украины. То есть фактически счет 3-1 отображает реально состояние, в общем-то, игры, который был. Это статистика. Я бы хотел приукрасить немножко и сказать, вот реально 0,70 это 70% забить один мяч. Вот наша сборная его и забила. Но получается 265% было у сборной Германии, то есть они наиграли на своих 3 мяча. То, что касается контроля мяча, 53% владения мячом было у команды Германии, 47% было у команды Украины. Но тут и понятно, мы знаем, что сборная Германии через контроль ставит игру, и поэтому тут было. Хочу порадовать вас, себя и, наверное, болельщиков сборной Украины, что те единоборства, которые мы вели в этом матче, мы переиграли команду Германии именно в выполнении единоборств. Это борьба в атаке, это борьба в обороне, это за нейтральный мяч получилось так, 54% мы выиграли единоборство команды Германии, и команда Германии 46%. То есть где-то она не доработала. То, что касается ударов, то получилось так. Сборная Германии нанесла 18 ударов по нашим воротам, 6 попали в створ ворот. Сборная Украины 6 ударов нанесла, но 4 попадания. Да? И давайте мы вспомним, из этих 4 попаданий 3 были в стойку ворот. Это все было рядом, вот это то, что могло принести. Но, видите, мы все равно в 3 раза меньше нанесли ударов по воротам соперника. Соперник провел 24 позиционных атаки, мы 21. Вот тоже, да, интересный момент. И вот самое интересное, что я хотел бы обратить ваше внимание. Соперник сделал 644 передачи при браке 10%. Ну, это очень хороший показатель. То есть команда владеет мячом, но и мы в данном случае очень большое количество передач сделали. 525 передач при браке 13%. Вот тут почти мы равны, мы на 100 передач меньше сделали. И вот самый главный момент, мы говорим, передачи – это язык футбола, да? И в данном случае, посмотрите, все полузащитники сборной Украины сделали 174 передачи суммарно. Значит, это составило 33% от всех передач, которые делает команда. То есть треть передач сделали полузащитники, треть передач сделали защитники и треть сделали нападающие, да? А мы говорим, кто обычно ведет игру?
полузащитники. И я приведу пример команды Германии. В данном случае полузащитники Германии сделали 285 передач. Полтора раза больше наших полузащитников. И самое главное, это составило 44% от всех передач команды Германии. То есть половина передач при контроле и начале атак приходится именно на полузащитников. Вот в этом это было преимущество. И я думаю, вы согласитесь, что в этом матче наши полузащитники сыграли не лучший свой матч. Статистика статистикою, але чому наш півзахист провів не найкращий матч? Тому що суперники не дали. Тут однозначно они играли так, как давал играть соперник. А в данном случае соперник, ну давайте так, да, и Горецко там, и Гнабри, и Сане, если это, ну вы понимаете, такие полузащитники, которые реально себя полностью реализовывали. Даже тот же Вернер, да, когда мы говорили, вот ваша фраза, что в общем-то он такой футболист. А футболист чем ценится? Что он в официальных матчах вышел и забил два мяча. Йерк Мюллер, да, когда-то чем славился? Он набегивал, знаете, вот статистика, мне очень интересно, сейчас написали, у него там тяжелое положение, в общем-то, со здоровьем Герда Мюллера в его-то годы, а оказывается, он за матч набегал 3 километра. Сегодня нападающий футболист набегивает от 10 до 11 километров, 3 километра вратарь набегивает, но он в этих матчах набегивая или там 3 километра забивал в каждом матче по мячу. Поэтому в данном случае, конечно, ну, я думаю, что соперник не дал сыграть нашим футболистам. Ну и мне кажется, где-то отношения, ну, в данном случае, мне кажется, что, знаете, есть такое понятие, наверное, немножко или звездная болезнь, или испытание медными трубами, и кое-кто из наших игроков полузащиты, что, в общем-то, до сих пор дует медные трубы там, и самолюбование есть определенное, а каждая игра – это полная самоотдача, каждая полная концентрация, и каждая игра это максимально надо выложиться для достижения. То есть индивидуальные действия должны положены в основу командных взаимодействий. И в данном случае, я думаю, что это не позволило, то есть сильный соперник и не позволил, то есть показал пока истинное лицо наших полузащитников именно в данном матче. И у них есть шанс 17 числа это мнение поменять в игре со сборной Швейцарии. А ще ми дійшли згоди з нашим експертом, що до активу цей матч сміливо можуть занести гравці, які закрили проблемний правий фланг. Досвідчений Марлес, який дуже плідно відпрацював на оборону, і дебютант із чернігівської Десни Юхим Конопля. Мне очень понравился Забарный. То есть молодой парень, который буквально вот ворвался просто в украинский футбол. Мирча Луческу доверяет ему в киевском «Динамо». И буквально вот вчера, да, там были какие-то определенные ошибки там из-под него, когда рикошет Вернер забивал, в принципе, мяч. Но, в принципе, он мне очень понравился. Выглядел очень достойно. И я бы сказал, что, ну, в принципе, сыграл на хорошем уровне. Я думаю, что в этом плане и Эдик Соболь, я с ним тоже работал, в свое время в Запорожье «Металлургии», и в данном случае как минимум не самую плохую игру сыграл, и в то же время он показал, что он конкурентоспособный, он всегда может выходить и в данном случае, в общем-то, выглядеть на должном уровне. Давайте так, ну как, слово «реанимировать» не подходит, но мне кажется, Пятов все-таки занял ту позицию, которую должен занимать, а остальные пусть доказывают, что они сильнее Пятов. И, конечно, отметил бы Яремчука, потому что, как бы ни было, при тех сложностях, которые у него там в клубе, при тех определенных моментах, забить мяч и выглядел такой уверенной, хорошей фигурой. То есть Яремчук, который сейчас, это уже, будем говорить, серьезно, боевая единица. В свое время и как бы и Арсен Венгер говорил, что сильная команда – это когда футболисты подолгу друг с другом играют на определенных позициях, у них уже есть определенное чувство партнера, у них есть вот этот навык, автоматизированное действие. Не понимает с полуслова. А сегодня Матвиенко оказался, да, в окружении Забарного, в окружении Соболя. В этой ситуации, поверьте, вот эти нити еще не налажены. Но это перспектива нашей сборной, и тренерам виднее. Хотя надо, конечно, наигрывать состав и вот эти ротации, особенно в серьезных матчах. Но опять же, они были вынуждены.
В данном случае действия полузащитников Германии позволили переиграть наших и в данном случае командные. И мы знаем, насколько нападающие зависимы, да, от полузащитника, потому что Яремчуку давали, там он бы разбирался в штрафной площади. Вернеру дали, как бы сказали, мяч попал ему в голову, пожалуйста, вытаскивайте мяч из ворот. Поэтому я тоже вас поддерживаю в этом плане. Полузащитники Германии явились ключом к тому, что они к победе команды Германии над нашей командой. Тут ми з вами дійшли все ж таки до висновку, що перемога збірної Німеччини була, ну так, як би нам не хотілося, але згідно зі статистики закономірною. Сказали, що зі швейцарцями ми рівні. Нас влаштовує нічия. Що ви вважаєте, вже сьогодні, коли виходить наша програма, розпочнеться за декілька годин матч, що вважаєте потрібно зробити, як грати Шевченку для того, щоб здобути бажаний результат? Ну, здесь однозначно. Сильна Швейцарія. Ну, в первую очередь, смотрите, Швейцария, вот по игре первой, которая была во Львове, команда, в общем-то, сильна, знаете, в первую очередь тем, что футболисты Швейцарии очень хорошо, в данном случае я не беру, комбинируют, они все обученные футболисты, но самое главное, хорошо прессингуют. И в данном случае, знаете, как-то в свое время Лобановский сказал Валерий Васильевич, что в сегодняшнем футболе, а когда еще Валерий Васильевич тренировал, прессинг – это первая фаза каждой атаки. То есть в данном случае надо прессинговать, есть преимущество прессинга, потому что и самооценка футболиста будет, и креатив, и сразу, знаете, в общем-то, не теряется определенная концентрация, поэтому мы должны, а команда Швейцарии вся тем более будет прессинговать с первых минут, и поэтому мы должны, знаете, как законы жанра, первые 10-15 минут посмотреть, как будет играть соперника, выстоять, не пропустить этот мяч, значит, а потом перейти к своей игре, потому что мы научились контролировать мяч. Если наши полузащитники сыграют так, как полузащитники команды Германии, будут владеть инициативой в плане контроля мяча, доставлять мяч в опасную зону, а мы знаем, любая комбинация состоит из трех фаз. Начало, развитие и завершение. Начинают у нас, как правило, защитники, доставляют мяч полузащитникам. И вот полузащитники должны находить бреши для того, чтобы доставить игрокам группы атаки ближе к штрафной площади и там, в принципе, завершать. То есть играть свой футбол, который наша сборная приучила, нашу команду ни в коем случае не думать о ничьей, выходить и играть так, что, в общем-то, самый главный матч, но самая главная турнирная таблица такова или турнирная стратегия, что победа может даже нас поднять и на второе место, помимо всего прочего, в зависимости, то есть, знаете, уготовано так, что играет Швейцария, Украина и играет Испания, Германия, и поэтому в этом плане, в общем-то, любой результат, он может как поднять нас, так может и совсем опустить, поэтому тут надо выходить играть на победу, ну и самое главное испытание, вот как раз в вечерней игре сегодняшней, о которой мы говорим, надо обыграть команду Швейцарии, и тогда, в общем-то, знаете, считать, что дело сделано, и помнить одно, что мы взобрались уже на топ-вершину, в группу А, где мы, в общем-то, себя в любом случае проявляем, нет провала, а по частицам набираемся опыта, и команда в этом плане растет, а результат не за горами, если будет такая системная работа, и мы почувствуем, что можем играть со всеми командами. Наша чергова футбольна зустріч наближається до свого завершення. Як завжди, прощаючись, бажаю вам любити футбол в усіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми і обов'язково бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!